Вірші, українські пісні, віншування. Телекомпанія ТВ4 вже вкотре організувала для глядачів справжнє великоднє свято. Ми традиційно популяризуємо місцевих виконавців та поетів. Творча група телеканалу разом з сценаристом, режисером, постановником проєкту Наталею Денис старанно працювала над тим, аби великоднє святкування в колі рідних, друзів принесло глядачам незабутні враження. Цьогорічне свято, по-перше, ми знімали в новій нашій студії, і це також було приємно. З другого боку, всі пісні, всі молитви, всі слова звернення, вірші, які звучали в проєкті, були особливими. Бо особливий час відбувався цьогорічний Великдень, і отака підтримка і воїнам, і волонтерам, і сім'ям, і всім нам, і всім нашій Україні, як ніколи потрібна. Я думаю, що це було вдало. Щоб глядачі могли у пасхальні дні побачити великоднє дійство, працювало чимало людей. Таким гарним та яскравим свято б не вдалося і без партнерів. Я намагалася дивитися, от як глядач. Переглядала паралельно інші канали, і національні, і регіональні, і місцеві, і, направду, дуже тішилася, що ми вкотре даруємо нашим глядачам от такі хороші презентаційні речі. Звичайно, ми б не могли цього зробити, якби не професіонали нашої компанії, талановиті виконавці і партнери такого свята. Хочу їх відмітити. Це генеральний партнер Тернопільська пивоварня «Опілля», ексклюзивний партнер підприємства «Агропродсервіс», а також наші постійні партнери – це товариство «Тернопільгаз» і фірма «Вест». Показ «Великдень світло життя» завершений, тепер окремі його номери, як це не раз бувало з іншими великими проектами ТВ4, можна буде побачити у програмі наших вітань. Адже створені нашою телекомпанією артистичні номери-шедеври, впевнені, полюбляться глядачам і цього разу.